Традиционная планерка в понедельник началась с подведения итогов визита в Славутич делегации латвийских учителей и поездки с ответным визитом вайс-краукля мэра Славутича Фомичева. Далее цитаты из отчета. «Відстали ми від них безбожно років на 15 з точки зору нашої ментальності. Підтримка Євросоюзу шалена, просто шалена. Так, по-доброму, по-білому, заздрощу в них є такі можливості, і вони їх використовують на повну. Сучасна класна інфраструктура, фінансування 90%, 88-90% – це кошти Євросоюзу, 10-12% – співфінансування місцеве, централізована система опалення. Да, мережі відремонтовані 10 років назад, нові, енергоефективні, втрат в мережах практично немає. Стоять нові ефективні котли газові, є так само, як у нас окремий незалежний постачальник, який працює на тріски. Єдине, що вони, на мій погляд, технічно правильно зробили, вони зробили через теплообмінник співпрацю з ними. Тут незалежні системи абсолютно. Але увага, найголовніший момент. Всю систему теплопостачання міста до будинку, включаючи роботу на котельні, обслуговує 18 людей. Мер поздравив комунальщиків з прошедшим праздником. Я знаю, в яких умовах ви працюєте, і це заслуговує на повагу, і це заслуговує щонайменше на вдячність з боку нас, як споживачів. Тому всім щиро дякую і бажаю порозуміння саме в відносинах з нашими і вашими споживачами. Традиционный отчет директора ЖКЦ о состоянии оплаты за коммунальные услуги. Начисления по февралю месяцу больше 20 миллионов, 20,5 общая цифра. На 13 миллионов 400 тысяч выставлено счетов жителям. Льготы 2 миллиона почти 300 тысяч и 4 миллиона субсидий. По работе с должниками. Продолжаем готовить документы и отправлять в суд, заключать договора реструктуризации. И после того, как мы раздали квитанции, у нас опять начали работать 3 мобильные группы по работе с должниками. Главный инженер ЖКХ подтвердил информацию о том, что Славутич получил лимит на газ до конца марта. Начальник управления образования и науки Швеции рассказала о том, как идет набор в первые классы. Ориентировочно первоклассников у нас будет 239 учеников, и они будут сформированы в 9 классов. С отчетами на планерке выступили и другие руководители отделов и организаций. Подробнее в новостях Славутича в среду. Еду 21 марта.